львівської газети «Шофар» Єврейського товариства кінорежисерів. У мене таке питання, я хотів би, щоб ви його до кінця дослухали, а потім робили висновки. Як відомо, зараз така проблема політв'язнів дуже актуальна. І наскільки я знаю, Славік Бігун подавався на ваш фестиваль, але не отримав селекцію. Друга якби частина, мені дуже, ну так, щоб ви не сильно ображалися на мене, мені дуже подобається фільм «Філадельфія» з Дензелом Вашингтоном і ще там різними відомими акторами. Тому таке питання, як отримати селекцію на ваш фестиваль, якщо режисер український, наприклад, знаходиться за межами кінотусні, або не знімає фільми на ЛГБТ-тематику. Дякую вам за запитання. Ми неодноразово вже обговорювали його в Фейсбуці з вами також і з іншими фестивалями. Та як отримати селекцію? Вислати фільм. Славі Дугур, про якого ви згадали, я бачила його фільм, і він висилав його вже ще 3 роки тому. Тобто в нас є правила подачі, і цих правил сказано, якщо ви висилаєте кілька років підряд свій фільм, він там бачить, як не виконаний, то шансів, що наступні 2 роки вам вже просто немає, так? Тому це якби було на самому початку зрозуміло. Також в наших правилах ми ніколи дуже рідко пояснюємо режисерам чи режисеркам про те, чому їхні фільми не були обрані, тому що кількість вражаюча. Це 1400 персональних мейлів, це дуже складно для нашої невеликої команди. І в нас в правилах написано, що ми не зобов'язані цього робити. Та, але щоб потрапити в конкурс чи в програму нашого фестивалю, треба зробити добре, якісне, актуальне кіно. І щоб селекційна комісія у складі 4 людей одобрила цей фільм. Взагалі процес відбору – це ще окрема історія, як ми це робимо. Ми передивляємося всі фільми, ми обговорюємо, виставляємо оцінки цим фільмам. Є особисті фаворити, є, наприклад, мої особисті фаворити, які не потрапили в цю програму. І це просто велика така конкурентна боротьба, яка триває, і це нормально, це процес. Я рекомендую і Славіку, і вам також ще подавалися. А про те, чи є якась кінотусня, я не знаю, чи вона є. Насправді у нас це все дуже такий відносний. Можна сказати, що якщо ми говоримо, теж любимо кінотусні. Тобто це дуже відносне поняття персонально індивідуально. Я не знаю, чи змогла відповісти на ваше питання. Не змогла відповісти. Ви хотіли почути якийсь конкретний рецепт, інструкцію, як це зробити. Ви знаєте, я як продюсерка, бо я продюсую фільми, і ми надсилаємо на, теж на десятки сотні фестивалів, не знаю цього рецепту. Як потрапити в програму, наприклад, в Голофрами, чи в Номінали, чи в Канни. Це як рулетка, як вам видатися. Я можу вас розуміти і з точки зору програмки, і з точки зору людини, яка теж надсилає, платить кошти.